Всім вітання, з вами Трускавець онлайн. Сьогодні в рамках чергової сесії Трускавецької міської ради депутати повинні заслухати інформацію щодо діяльності ТОВ «Трускавецькі лікувальні води». Власне, це підприємство здійснює видобуток та реалізацію вод трускавецьких родовищ. І також сьогодні до Трускавця прибула представник нових власників цього підприємства, яка повинна ознайомити трускавчан, ознайомити депутатський корпус із планами нових інвесторів щодо розвитку цього підприємства. Я хочу подякувати тим, користуючись нагодою, тим санаторно-лікувальним закладам, які з нами зустрілися, з новими власниками, з їхніми представниками, тим, які добросовісно платять і співпрацюють всі ці роки. І я вам скажу, ми почули кожного. У кожного є свої якісь проблеми. У когось то бюджет, за рамки якого він вийти не може, у когось то маленькі діти, яких він далеко водити не може. У кожного є різні нюанси. Ми вивчаємо то питання, як можна налагодити цю систему. Більше того, як закритий другий бювет, ми розуміємо, що потік, от 10 тисяч осіб, про ті черги, які ви говорите, якраз і зумовлені також тим, що закритий другий бювет. Ми це все, повірте, розуміємо і враховуємо. Але ви зрозумійте нас, якщо ми не будемо приймати якихось кроків, можливо, ми на перший погляд будуть вважатися якимось поспішними чи невдалими організаційно, варіантів ми мусимо це робити. І ви мусите нас також розуміти. Ідеально, ми хочемо на європейському рівні надавати послугу. Чи то послугу відвідування бювету, чи то постачання тих розсолів, неважливо. То має бути зроблено на новому європейському рівні. Зумійте того, що Трускавець жив. Я розумію, що кожен власник десь не тут живе. У них є свої сім'ї, вони живуть в інших містах, і Трускавець по-великому тут не цікавий, але вас там були. І ми будемо робити все, і будемо тут розбувати. Це вас наперед, як кажуть... А допомагати у вас є там перегляд? Чудово. Абсолютно вірно. Я спробую багато часу у вас не забрати. Питання, яке виносилось на сесію стосовно різкого підняття ціни на мінеральну воду і щоб подальших планів. Будете мати можливість, прошу вас, якщо таке буде бажання, задати запитання, але хочу трошечки, як то кажуть, повернутися назад. Значить, ТОВ «Трускавецькі лікувальні води» почало свою діяльність 28 грудня 2018 року. Мета діяльності – це є забезпечення курорту Трускавець і його околиць мінеральними лікувальними водами Трускавецького родовища. Для цього у товаристві є всі ресурси необхідні, тобто основним і документи, і матеріальні, і кадрові потенціали. Основним з яких є спеціальний дозвіл на користування надрами, термін дії якого до 18 грудня 2035 року. Акт про надання гірничого відходу, інші документи головні і допоміжні, які необхідні для провадження такої діяльності. 86 на даний час працівників в штаті товариства, 36 свердловин, 4 насосні станції, станція приготування мінеральної води, мінералопроводи, хіміко-бактеріологічна лабораторія, яка здійснює поточний контроль щоденний якості мінеральних вод, тих, які подаються в бювети, і також ванні відділення санаторію. Стосовно свердловин, хочу наголосити на тому, що не повезло нам так, як Східниці, де вода самопливом тече. Всі рівні вод, статичні рівні у свердловинах знаходяться нижче поверхні землі, тобто їх всіх треба добувати насосами. Це ви самі розумієте, я до теми тої, що повинно бути все безплатно. Не може бути безплатно, значить електроенергія витрачається, заробітна плата людям треба платити, розсоли високомінералізовані, які треба довести до певної кондиції, треба розводити прісною водою. Як я казав вже, контролювати якість води і так далі. Останній раз ці ціни, які зараз діють, вони затверджені ще в 2016 році. Самі розумієте, що від того часу складові собівартості змінилися дуже, і це, напевно, усі ви, хто має свій бізнес, хто керівник санаторію, знає, що і електроенергія, і мінімальна заробітна плата,
і всі інші складові ну, в рази змінилися. Ми залишали ціни на цьому рівні до певного моменту, але до чого ми в результаті прийшли? Прийшли до того, що з початку своєї діяльності, тобто з 28 грудня 2018 року, наш збиток становить 1 900 000. І що з цим треба робити? Ми пробували різні варіанти цього і запровадження турнікетної системи для того, щоб більше було, можна було кошти зібрати. Ну, всі ви знаєте, до чого це привело, але, як то кажуть, економіка річ уперта і нікуди від того не дітися. Було прийнято рішення про підняття цін з 8,75 за літр, буду оперувати літрою, питних мінеральних вод до 22,50. Наголошую, ще раз повторюся, що останній раз ціни діють з 16-го року. Хотіли запровадити з 1 березня, таким чином якось покращити той економічний стан підприємства, в якому ми знаходимося, і ті кошти направити, мабуть, на розвиток і так далі. Ну, та й в кінці кінців просто, щоб вийти з тої збитковості. Були звернення керівників окремих санаторіїв, в основному це були бюджетні санаторії, які просили поставити з розумінням, оскільки там посеред бюджетного року бюджетні кошти треба погоджувати і так далі. Представники нового власника, ви вже знаєте про це, я окремо наголошувати не буду, що у товаристві з обмеженою відповідальністю лікувальні води зараз є нові власники, які мають свої плани, плани масштабні, амбітні, хочу вам сказати. І після зустрічі з керівниками санаторію було прийнято рішення на певний період залишити ціни на тому рівні, які є зараз, тобто 8,75 за літр. На певний період, тому що все одно ми прийдемо до підвищення ціни, як би ми того хотіли чи не хотіли, тому що нам диктується умови сьогодення. Отака у мене коротесенька доповідь. Ще скажу, що були звернення в антимонопольний комітет, два. Одне від Трускавецької міської ради щодо необґрунтованої ціни, друге від підписання паном Грицаком. Зараз вивчається антимонопольним комітетом це питання, яка відповідь, не знаю, в міській раді чи є, відповідь вже немає, поки що невідомо, але ми стояли на тому і десь відповідали на це запитання, що не в компетенції антимонопольного комітету погоджувати ціни. Вони лише потім, по факту, перевіряють законність чи незаконність. От така ситуація. Стосовно, якщо у вас виникнуть питання там, стосовно подальших планів товариства, а плани, я знаю про них, і плани дійсності масштабні, в залі присутні тепер уже працівники ТОВ «Трускавецькі лікувальні води», представники власника. І ви, якщо будете мати бажання задати запитання, будь ласка. Зараз я ще підтверджую, що інформацію, синхронну відповідь ми отримали з антимонопольного комітету на рішення сесії. Ми ж подали так само свій запит, і антимонопольний комітет дав відповідь, що не питання підняття ціни – це не є його компетенція, їхня компетенція – це взагалі структура і взагалі важливість там, чи неважливість, чи можливість утворення як такої ціни. Чи має право у даній ситуації Трускавецькі лікувальні води виставляти ціну в принципі? А питання самої ціни – це не є компетенція. Стосовно ресурсу, хочу вам сказати так. Я мав на увазі ресурс той, який дозволяє нам видобути воду і якісно подати споживачам. Ресурсу отримати за це кошти, на жаль, немає. 83 санаторно-курортні заклади міста Трускавця, які видобувають 100% води, абстрагуємося, укладають договір з нами 36 і оплачують за 26% води. От і все. Тобто
Тут більше нічого я не маю цієї.